Всім привіт! Дякую, що приєднались до вебінару. Я Антон Перцюк, координатор програм громадської організації Вікімедіа Україна. Відповідаю за координацію нашої програмної роботи загалом і, зокрема, організовую, допомагаю організовувати наші фотоконкурси. Фотоконкурси – це одні з найбільших проєктів, які взагалі має Вікімедіа Україна. І сьогоднішній наш вебінар, як вже Олена сказала, буде складатися з трьох частин. Перший я коротко спрезентую фотоконкурси, по суті зроблю такий короткий звіт, що таке взагалі фотоконкурси Вікімедіа Україна, як вони працюють, яка їхня ціль і як ви можете до них долучитися. І після того Наталія Тимків Антонана розповість про досвід використання фотоконкурсів в освітньому процесі, як в Україні, так і за кордоном. А після того ми разом під фасилітацією Олени побрейнштормимо, як можна використовувати фотоконкурси в освітньому процесі ще. Технічна ремарка до Олени. Мені пані Галина Кочуровська написала, що попросила скинути її посилання. Я зараз цього зробити не можу. Так, дякую. Добре. І тоді перейду до презентації. Коротко про фотоконкурси для Вікіпедії, фотоконкурси Вікімедіа України. Ми сьогодні говоримо про три фотоконкурси: «Віки любить пам'ятки», «Віки любить землю» і «Віки любить фольклор». Напишіть, будь ласка, в чаті, чи ви вже долучалися до них як індивідуальний учасник чи учасниця раніше. Просто так чи ні, плюс чи мінус, напишіть, будь ласка, в чаті. Цікаво, бачу, що досить багато людей не долучались. Когось плюс-мінус, цікава відповідь Володимира. Так, насправді більшість людей не долучалось. Майже всі не долучались до наших фотоконкурсів, тому є люди, які долучались, так, бачу, Ольга долучалась, але майже всі ще не долучались. Тому я сподіваюся, що як мінімум результатом цієї зустрічі буде, якщо ви не почнете використовувати фотоконкурси як інструмент в освітньому процесі, можливо, ви просто зацікавитеся і долучитеся як індивідуальний учасник чи учасниця. Зараз у нас триває один із фотоконкурсів «Віки любить землю», до нього можна приєднатися, позмагатися за призи. Скоро буде наступний фотоконкурс, зараз я про це розповім детальніше. Дякую за те, що відповіли. І тепер вже, власне, детальніше про фотоконкурс. Ми, Вікімедіа Україна, як громадська організація, яка підтримує Вікіпедію в Україні, ми організовуємо низку фотоконкурсів. Ці три – це не єдині фотоконкурси, які ми організовуємо, але це такі найбільші, і вони пов'язані між собою тематично, як ви можете навіть побачити з назви. «Віки любить» з англійською мовою «Віки loves» – це такий певний бренд, який зародився з «Віки любить пам'ятки», і потім ця ідея поширилася на інші темати. Ми організовуємо українську частину трьох міжнародних фотоконкурсів. Це «Віки любить пам'ятки», конкурс, присвячений нерухомій культурній спадщині, так, пам'яткам нерухомої, пам'яткам архітектури, скульптури України. Традиційно він проходить щорічно у жовтні, приблизно, тому що з різних причин, зокрема через війну, ми змушені деколи трошки змінювати період проведення конкурсу, але ось орієнтовно жовтень – це таке вікно, коли зазвичай проходить конкурс. «Віки любить землю» – це конкурс, присвячений природній спадщині, ілюструванню об'єктів природно-заповідного фонду України. І він традиційно проходить протягом липня. Цього року він, власне, безпосередньо зараз проходить з 1 до 31 липня 2024 року. І ще в нас є трошки новіший конкурс «Віки любить фольклор», який присвячений, власне, фольклору, народним традиціям, ілюструванням різних народних традицій. Він традиційно проходить в лютому-березні, тобто цього року він вже пройшов, скоро ми будемо анонсовувати результати, і наступного року він прийде на початку року. В чому взагалі ціль цих фотоконкурсів, чому ми, в принципі, їх проводимо? А тут є кілька моментів. По-перше, нашою метою є створити якомога ширшу базу вільних фотографій на тему цих конкурсів, так? Тобто культурної спадщини, природної спадщини і фольклору та народних традицій. Тут важливе слово саме вільних фотографій, тому що ці фотографії потім може використовувати будь-хто за умови вказання автора та ліцензії, будь-хто може вільно брати і своїми цілями використовувати на уроках, друкувати в книжках,
зробити фотовиставку, ліцензія, під якою доступна Вікіпедія та Вікіпроєкти, це все дозволяє. І для нас важливо, щоб це саме були вільні, безкоштовні знання. Знання вільні існують в багатьох формах, існують енциклопедичні статті, наприклад, у Вікіпедії, але також фотографії, зображення, це не менш важливо. Друга ціль цих конкурсів – це ілюстрування Вікіпедії та інших проєктів. Тобто Вікімедія, так, фотографії, які завантажуються на конкурс, допомагають ілюструвати Вікіпедію. Наприклад, статті про пам'ятки, які є, ми не можемо просто взяти якусь фотографію, знайдену з інтернету без дозволу, нам потрібно, щоб це було фото під вільною ліцензією, і фотоконкурси допомагають це робити. І також вони допомагають привертати увагу до тем захисту природної спадщини, культурної спадщини. Наприклад, у нас є спеціальні номінації, які присвячені випадку, в який любить пам'ятки, впливу російського повномасштабного вторгнення на культурну спадщину. У випадку, в який любить землю, у нас були спеціальні номінації, присвячені негативному впливу людської активності на природу. Це всі речі фотоконкурси допомагають висвітлювати. Ось, наприклад, фото, яке стало одним із переможців спеціальної номінації, присвяченій впливу російського вторгнення на українську культурну спадщину у «Віки любить пам'ятки». Україна традиційно є серед світових лідерів в цих двох фотоконкурсах у «Віки любить пам'ятки» та «Віки любить землю». Ми за понад 10 років проведення кожного з конкурсів ми залучили понад 380 тисяч фотографій культурної спадщини на «Віки любить пам'ятки», 125 тисяч приблизно фотографій природної спадщини на «Віки любить землю». І «Віки любить землю», що тут ще хочу відзначити, «Віки любить землю» – це взагалі міжнародний конкурс, який зародився в Україні. Тобто ми організовуємо і український етап, але ми підтримуємо і міжнародний етап, і, по суті, координуємо, ми, власне, підтримуємо міжнародну команду, яка координує конкурс серед 50 країн. Тобто це такий наш теж і міжнародний вплив України. До «Віки любить фольклор» ми долучилися більш недавно. Цього року лише вдруге він пройшов, і маємо десь близько 2000 фотографій залучених, що хороший початок, будемо продовжувати розвивати і надалі. Ще унікальність одного з цих проєктів «Віки любить пам'ятки» в тому, що волонтерський організаційний комітет, який його проводить, не лише підтримує конкурс, а ще й підтримує базу пам'яток, і це унікальна база пам'яток, це найповніший відкритий список культурної спадщини України різних рівнів, як національних пам'яток, так і пам'яток місцевого значення. Це база, яка була створена вперше, яка унікальна, база, яку лише зараз держава починає розробляти, і то ще списки «Віки любить пам'ятки» повніші і кращі, ніж те, що, скажімо, пропонує зараз Міністерство культури. Тому це теж таке унікальне досягнення, і це, власне, підкреслює, що ті наші фотоконкурси, вони, звичайно, конкурси в своїй основі, так? Тобто люди подають фотографії і змагаються за призи, але це також значно ширші проєкти, які допомагають розвивати тему культурної спадщини, природної спадщини, народних традицій, відповідно. Як взяти участь в конкурсі? Будь-хто може взяти участь протягом цього конкурсного періоду, протягом 1 місяця, чи в випадку, в який любить фольклор, 2 місяців. Будь-хто може завантажити свої фотографії на конкурс. І фотографії потрібно подавати саме шляхом завантаження на Вікісховище. Вікісховище – це сестринський проєкт Вікіпедії. В ньому не так складно розібратися, але потрібно розібратися, зареєструватися і подавати свої фотографії саме там. Конкретна інструкція може відрізнятися залежно від кожного конкурсу. Потім я поділюся посиланнями детальніше. Які вимоги до фотографій, які ви подаєте? Фотографії мають бути власними, тобто це ті фото, які учасник чи учасниця пішла і зробила самостійно, так? Свій фотоапарат, свій мобільний телефон, фотографувала це зображення. Не можна подавати фото, які просто знайдені в інтернеті. Не можна подавати фото інших людей, навіть якщо інша людина не проти, не знаю, там фото взяті з архіву батьків, чи хтось поділився з архіву школи. Це все одно, попри, навіть якщо оригінальний автор не проти, це все одно не відповідає умовам конкурсу. Звичайно, фотографії, згенеровані штучним інтелектом, теж можна подавати. І також потрібно, щоб фото дотримувалося тематики конкурсу. Так, в конкурсі є чітка тематика. Для
Віки любить пам'ятки, віки любить землю, приймаються саме фотографії конкретних пам'яток, які є у списках, тобто пам'яток культури, які визнані державою, так, як пам'ятки культури, або пам'ятки об'єкти природно-заповідного фонду зі списків. Віки любить фольклор, немає якогось такого одного чіткого списку. Пам'яток там трошки в певному сенсі ширший, ширший концепт, але все одно має бути тематика фольклору і має бути енциклопедична цінність. Не можна просто навантажувати свій фотоархів з 200 фотографій. Треба ще подумати, як ці зображення збагатять Вікіпедію і засинести Вікіпроєкт. Ось приклад конкурсних списків, наприклад, «Віки любить пам'ятки». Є там, скажімо, це список деяких пам'яток конкретного району Івано-Франківської області. Коли ви подаєте фотографію на конкурс, ви відкриваєте список для потрібної вам області, потрібного вам району, знаходите в цьому списку пам'ятку фотографію, яку ви подаєте, і в колонці право тиснути на посилання «Завантажити фото», і там далі вже система вам розкаже і підкаже, що саме потрібно вказати, на що саме потрібно звернути увагу. В цьому конкурсі є призи, як і в будь-якому солідному конкурсі. Для всіх, всі учасники і учасниці, які долучились до конкурсу і дотримались правил, можуть отримати офіційні сертифікати участі від організаторів, від громадської організації Вікімедіа України. Я тут поставив зірочку, тому що це для всіх, хто попросить про це, для всіх, хто висловить таке бажання. Ми не робимо дефолтно сертифікати для всіх-всіх, але якщо ви зв'яжетеся з нами, з організаторами, і попросите сертифікати для себе чи для своїх учнів, якщо вони долучаться, то ми можемо таке зробити. Можемо зробити електронний сертифікат, а за великого бажання можемо навіть роздрукувати і надіслати пошту. А якщо ми говоримо вже про конкретніші призи, то є багато дрібних номінацій, де можна виграти такі більш дрібніші призи. Зазвичай це якісь красиві унікальні сувеніри. Ми робимо багато цікавих і практичних таких корисних сувенірів кожного року, якось ви бачите на фото. Це офіційні дипломи і запрошення на церемонію нагородження, яка зазвичай проходить в Києві щороку. Наприклад, є такі дрібніші номінації, це якщо ви сфотографували, зробили найкращу фотографію в області, твої чи найбільше пам'яток проілюстрували в області, чи стали найактивнішим новачком, це все номінації, де можна виграти такі дрібніші призи. І також є спеціальні номінації, де також є свої призи. А за найкращі фотографії на всеукраїнському рівні і найбільший внесок, тобто найбільшу кількість проілюстрованих пам'яток на всеукраїнському рівні, можна ще виграти цінні призи. Це зазвичай сертифікати інтернет-магазинів, і їхня цінність вимірюється кількома тисячами, в окремих випадках навіть кількома десятками тисяч гривень. І також автори найкращих фото можуть позмагатися за призи на міжнародному рівні. Це теж вже їхня вартість вимірюється сотнями доларів на міжнародному рівні. Тому, що таке, як бачите, якісь дрібні заохочення доступні для кожного, а чим серйозніша участь, тим більші можливі призи. Є певні можливі перешкоди, так, ці конкурси – це корисні проєкти, цікаві проєкти, є багато способів, як можна їх використовувати і для себе особисто, і у світі. Але очевидно, що треба мати на увазі, що треба мати на увазі якісь можливі виклики, з якими можна стикнутися. А перший момент – це процес завантаження. Я згадував, що треба завантажити фотографії на військовище. Недостатньо, нам деколи просто люди насувають фотографії на пошту, деколи навіть в коментарі в Фейсбуці під дописом про конкурс додають. Ми дуже цінуємо таку ініціативу, але ми не приймаємо фотографії ні на пошту, ні в коментарях в Фейсбуці, потрібно її завантажити на військовий. Це не надто складно, але це потребує сісти 10-20 хвилин розібратися з тим, як це все працює. І з смартфоном, мені здається, це не дуже зручно робити. Можливо, технічно це можливо, я, якщо чесно, особисто не пробував, але в комп'ютерах, з десктопа це значно краще. Робити значно краще подавати фотографії. А ще важливий момент, що під час повномасштабної війни, цього не існувало раніше, але під час повномасштабної війни у нас є
з міркувань безпеки як національної, так і учасників і учасниць, це свої обмеження на те, коли мають бути створені фото, які ви подаєте. Тобто, якщо ви, скажімо, подаєте фотографію на конкурс 2024 року «Вікліби землю», то фотографії мають бути створені хоча б за 3 місяці до початку конкурсу, хоча б до кінця березня 2024 року. А «Вікліби пам'ятки», який прийде восени, відповідно, буде своє обмеження десь орієнтовно за 3 місяці до початку конкурсу. Як пише Антонана в чаті, у «Вікліби пам'ятки» є виняток, що можна завантажувати поточні фотографії інтер'єрів пам'яток, але, знову ж таки, дефолтно є це часове обмеження, і це може впливати на якісь активності. Тобто, на жаль, під час війни ви не можете, мабуть, просто так взяти, піти з учнями, пофотографувати і відразу подати фотографії на конкурс. Тут потрібно продумувати цей момент. І ще один момент, про який я хотів розповісти, це те, що в Україні досі відсутня свобода панорами. Свобода панорами – це можливість вільно робити фотографії сучасної архітектури та мистецтва, об'єктів сучасної архітектури та мистецтва, і потім публікувати ці фотографії. Скажімо, якщо є якась архітектурна культурна пам'ятка, архітектор, для якої ще живий, чи помер відносно недавно, ще не пройшло 70 років з його чи її смерті, то дефолтно ця пам'ятка захищається авторським правом, і ви не можете, за певними винятками, ви не можете вільно опублікувати фотографію цієї архітектурної пам'ятки. Про відсутність в Україні свободи панорами мало хто знає, багато хто це ігнорує, багато хто публікує фотографії все одно, але Вікіпедія не може собі дозволити це ігнорувати. На конкурс потрібно подавати фотографії, які враховують цей момент. І ось, власне, коли ми отримуємо фотографії об'єктів, які ще захищені авторським правом, через відсутність в Україні свободи панорами, доводиться потім їх так заретушовувати для того, щоб фотографія не порушувала авторські права. За посиланнями в моїх слайдах є детальніша інформація. Потім, я думаю, ми поділимося з вами цими слайдами. Олена надійшла вам цю презентацію, тому можна буде почитати більше, але я хотів ось так проговорити в загальних рисах. І завершуючи вже, з чого почати, так, як ви можете долучитися, як ви можете взагалі підійти до того, щоб завантажити свої фотографії на Вікісховище і долучитися до конкурсів. Зараз ви можете просто подивитися інструкцію, як завантажити фотографію до Вікіпедії. У нас є відеоінструкція на 7 чи 8 хвилин, і можете якісь фотографії просто так завантажити, вже щоб подивитися, як цей весь процес працює. До кінця липня триває фотоконкурс «Вікі любить землю». Ось за посиланням інструкція. Ви можете прямо зараз перейти за цим посиланням, переглянути цю інструкцію і подати на конкурс «Вікі любить землю» свої фотографії природних пам'яток України, об'єктів природно-заповідного фонду, які у вас є в архівах, які були зроблені до 31 березня 2024 року. Можливо, ви кудись їздили в гори минулого року, фотографували якийсь національний парк чи якийсь інший природний об'єкт. Подивіться на свої архіви, почитайте інструкцію, подайте фотографію на конкурс. Як мінімум, це буде цікаво, а можливо, щось і виграєте. А в вересні-жовтні, і точні дати ми ще оголосимо, але це вересень-жовтень планується конкурс «Віки любить пам'ятки», вже можна теж до нього готуватися, і можна збирати фотографії на «Віки любить фольклор». Це конкурс, який пройде вже наступного року, в лютому-березні 2025 вже року. А на цьому в моїй інструкції все. Якщо якісь є конкретні питання до того, що я проговорив, буду радий відповісти, і потім буду радий також передати слово своїм колегам для наступних частин. Якщо якісь є питання, кажіть. А, Юлія, прошу. Я хотіла запитати, скажіть, будь ласка, ось ці терміни, які встановлені там до 31 березня, це щорічно, чи це визначається кожного року? Ця дата може змінитися? Це під час повномасштабної війни у нас така практика і визначається кожного року, тобто ми
Ми не гарантуємо, що в 2025 році вона буде саме така, але загалом склалася така загальна наша практика, що десь 3 місяці до початку конкурсу фотографії мають бути. Тобто на Вікілюб землю 2024 року потрібно подавати, наприклад, фотографії, зроблені до 31 березня 2024 року включно. В 2025 році, можливо, повномасштабна війна закінчиться, ми переможемо, всі будемо щасливі, і взагалі не буде жодних потреб, для жодних обмежень. Але якщо пропускати, що війна буде тривати, то ймовірно теж буде схоже обмеження, ймовірно будуть прийматися фотографії, зроблені до кінця березня 2025 року. Але детальні умови ми будемо анонсовувати приблизно до початку конкурсу у 2025 році. Дякую. Добре, чи є ще якісь запитання? Якщо ні, то передаю слово Антонані і поговоримо про український та міжнародний досвід використання фотоконкурсів саме в освітньому процесі. Доброго вечора, чи мене чути? Так, так, чую. Мене звати Антонана, я одна з адміністраторок української Вікіпедії, членкиня Вікімедії Україна. Я займаюся «Вікі любить пам'ятки» в Україні, входжу до організаційної команди. І хочу вам трохи розказати взагалом, чи використовуються конкурси саме для освітніх якихось активностей. Досвіду такого якогось зібраного нема. Ми трохи позбирали якихось кейсів і таких можливих випадків, як можна використовувати. Можна наступний слайд? Загалом в Україні освітяни і вчителі самі беруть участь у наших фотоконкурсах, якщо вони роблять внесок до Вікіпедії, до Вікіпроєктів, то відповідно роблять також внесок і до фотоконкурсів. Дехто також залучає своїх учнів або студентів. І, як уже згадував Антон на початку, трохи раніше, що можна попросити сертифікат про участь для мотивації таки учнів і студентів. І це час від часу так і відбувається. 2017 року ми мали спеціальну номінацію від Київської малої академії наук для учнів столиці. Ми організували 4 тренінги для дітей. За результатами співпраці планували конкурс статей у Вікіпедії з тими ж самими учнями. Якість фотографії, звичайно, не була високою, і також було складно пояснити про авторські права, в тому числі про свободу панорами. Але це була така спроба команди залучити дітей теж, тому що насправді проводити конкурси у Вікіпедії для учнів складніше, ніж залучити їх до фотоконкурсів або до якихось інших активностей, які не передбачають розбирання настільки складного з авторськими правами. Але у фотоконкурсів є свобода панорами. Наступний слайд. Тут фотографія з нагородження, і от приклад сертифікату про участь. Це сертифікат про участь вчителя, але тим не менше, просто для того, щоб можна було показати, як це може виглядати. Наступний слайд. В Італії в 2023 році вони вперше провели в рамках «Вікі любить пам'ятки» італійському спеціальний конкурс саме для шкіл. Вони роблять конкурси по регіонах. Ми певним чином теж таке робимо, тому що в нас є, ми окремо визначаємо переможців в кожній області. Відповідно, для нас це не було якоюсь такою особливою новинкою. Вони домовилися зі школами, в них було 2 школи, оскільки це в них був пілотний проєкт. Відповідно, вони прикинули, що це для них може бути занадто складно, якщо це буде також дуже багато. Вони нагородили переможців на спільній церемонії, там, де були в них всі учасники, туди вони запросили і дітей. І для залучення дітей однієї зі шкіл вони провели таку вікі-фотопрогулянку рідним містом. Вони запросили туристичного гіда, який також розказав дітям, тобто не просто сказали, оці пофотографуйте, а він провів їх екскурсією містом, вони подивилися, послухали історії, послухали більше про пам'ятки, потім пофотографували, повантажили. І, відповідно, перемогли. І італійці збираються проводити ще в 2024 році цього року, але вони зараз обдумують, яким саме чином це краще зробити, як врахувати ті речі, які в них не зовсім спрацювали перший раз. Наступний слайд. Тут фотографія з їхнього нагородження.
двоє переможців дітей, двоє організаторів, тобто представниця з їхнього того ліцею, який переміг, і організатор, і їхні фотографії з однієї школи і з другої. Арагонська фортеця, можете бачити, і палацу. Тобто вони походили, пофотографували, завантажили, отримали, нагородили, про них написали на сайті ліцею, в якійсь там місцевій пресі. Діти задоволені, школа задоволена, і організатори теж. Не стільки через якість фотографії, знову ж таки, стільки через розуміння, що залучення молоді дає та й майбутнє конкурсу. Вони будуть краще знати, навчаться краще фотографувати, і потім, можливо, як дорослі прийдуть або комусь щось розкажуть. З практики можу сказати, що в українському, принаймні, які любить пам'ятки, в нас були школярі, які перемагали, навіть такі там 14 років, в фотографуванні з батьками. І, наприклад, тобто школярі конкретно підбиралися в список пам'яток, вони з батьками планували на вихідних їздити по області і фотографувати пам'ятки. Відкривається список, фотографується, і така була своєрідна також поїздка з батьками, тобто спільна активність. Наступний слайд. Тепер трохи, ну, тобто, це не прямо конкурси використовувалися, а більше як вікісховище, яке використовувалося для вантаження фотографій. У Сан-Паулу, Бразилії, у рамках освітньої програми залучали студентів до вивчення історії пам'яток та пам'ятників, яке їхнє місто вирішило внести до офіційного списку. Вони документували їх, оскільки це студенти, не тільки у вікісховищі, тобто не тільки фотографії, але також вносили інформацію і у вікідані. І також студенти, зокрема, залучалися до того, щоб подумати і переосмислити пам'ятки, що саме увіковічнюється в тих пам'ятках. Самі студенти там, наприклад, писали і запитували, їм це було цікаво, чому саме ці діячі мають пам'ятники, а не якісь інші. Чому серед пам'ятників, серед діячів увіковічних майже немає жінок? Чому, наприклад, у них там стоять досі пам'ятники або власникам та військовим диктаторам? Ну, в такому плані. Тобто, вивчення пам'яток, документування наявних пам'яток або тих, які були зруйновані чи знесені, воно також може використовуватися як освітнє не тільки краєзнавче, а навіть трохи ширше у саме освітній програмі. Наступний слайд. В Уругваї проводили такі, що з релевантних, провели два конкурси. Був в них фотоконкурс «Клік до школи», куди завантажувалися фотографії будівель шкіл. Оскільки для Вікіпедії це потрібно. Звичайно, там не всі школи були пам'ятки. Вони просто хотіли мати ілюстрації для великої кількості об'єктів, які підходять для Вікіпедії. Тому що цю фотографію зі школи не обов'язково можна використовувати у статті тільки про саму школу. Школа може бути недостатньо, ну, незначуща за мірками Вікіпедії. Але це може ілюструвати статтю населеного пункту або якусь частинку статті про область, наприклад, чи регіон. І другий конкурс, який вони проводили, це фотоконкурс фотофізика, яку вони проводили спільно з Уругвайським товариством фізики для отримання фотографій фізичних явищ. Як таких, що студенти і діти спостерігали просто випадково, сталося, і вони зафільмували, або таких, що поставили. От поставили експеримент і сфотографували, і зробили. У нас, в принципі, ми робимо це в рамках наукового конкурсу, конкурсу наукових зображень, але це було простіше, тобто мається на увазі один тільки аспект. Але оскільки діти в школах проводять експерименти, хімія, фізика і так далі, то насправді для ілюстрування статей Вікіпедії це теж підходить. Так, наступний слайд. Прикладів використання конкурсів як конкурсів ми багато не знайшли, як я зауважила. Але є отакий от напрямок, що є можливість залучати загалом, є можливість залучати учнів, школи, навчальні заклади, ну і звичайно, їхніх вчителів, викладачів до того, щоб наповнювати Вікіпедію, ілюструвати статті.
іноді буває навіть настільки з якоїсь точки зору якісної фотографування, стільки з точки зору гарного, потрібного матеріалу, потрібних матеріалів. І ось які приклади, ну, звичайно, прикладів використання самого Вікісховища в освітній програмі є багато. Але от таких, які стосуються до тих конкурсів, дотичних до того, що ми проводимо, це, звичайно, значно менше. Це потребує доволі багато роботи і також співпраці з освітянами. Тому я сподіваюся, що от наше обговорення також приведе до того, щоб ми могли подумати, як можна це використати і як це можна зробити для того, щоб залучити більше дітей до внесків у Вікі-проєкти і до ілюстрування, звичайно. Так, передаю слово Олені Мабуть. Так, я дуже дякую. І тепер я хотіла, щоб ми трошки поговорили. У нас є три фотоконкурси, про які зараз йшла мова. Це «Вікі любить землю», про природні пам'ятки, «Вікі любить пам'ятки», саме про пам'ятки архітектури, та «Вікі любить фольклор», про фольклорні культурні традиції. І я хотіла вас запитати, можливо, у вас прямо зараз виникли якісь ідеї, які ми можемо обговорити з вашими колегами і подумати, як це можна використати саме в освіті? І також я вас прошу врахувати те, що казав Антон, що фотографії мають бути зроблені за кілька місяців до початку у зв'язку з ситуацією в Україні. І я запрошую, можливо, хтось хоче написати в чат, чи хоче проговорити словами, які у вас взагалі виникли ідеї після того, що ми зараз поговорили, або, можливо, якісь питання, і ми можемо зараз це обговорити. Так, Володимир. Ну, от, власне, коли ви запитали про ідеї, то виникла така спонтанна ідея. Ми ж зараз на канікулах, і наші учні знаходяться дуже часто за кордоном або, як мінімум, за межами населеного пункту. І всі три конкурси можна застосувати. Там оцей крок якраз 3 місяці буде дуже зручним, коли ми зустрінемося з дітьми у вересні. От для того, щоб, от знаєте, як оцей класичний твір, як я провів літо, от щоб його провести у форматі якраз цих 3 пунктів, або всіх 3, або 2 з 3, або як мінімум 1. Ну, мені як історику, та одразу от було би цікаво, щоб діти не тільки розповідали, що я там відвідувала Грецію, і там дуже душно, жарко і чисте море. Та щоб це було проілюстровано якимись конкретними такими от фотографіями. Мені здається, що це чудова ідея, і часто українці та українки беруть участь в міжнародних конкурсах. Зараз Антон скаже і про переможців українців, які брали участь в міжнародних конкурсах. Так, каже Антон. Так, просто Володимир згадав про що там. Згадав Грецію, і якось мені спав на думку такий момент, який ми не проговорили достатньо чітко, що в принципі так, можна брати участь в конкурсах інших країн, і там, як власне Антон напише в чаті, там немає таких обмежень. На щастя, повномасштабної війни в більшості інших країн немає, і якщо там умовно хтось подає фотографію з Греції, чи з Франції, чи з Німеччини на конкурс, то можна подавати і фотографії, зроблені прямо зараз, фотографії, зроблені позавчора. Єдині тут моменти, які треба проговорити, що не всі країни беруть участь в конкурсі, так? Тобто для того, щоб країна долучилася до конкурсу, треба, щоб була якась місцева організаційна команда, десь близько 50 країн беруть участь, які любить землю, які любить пам'ятки. І тому треба дивитися, чи є конкурс в тій країні, де люди не було, якщо це не Україна. І ще момент, що правила конкурсу можуть трошки відрізнятися. Скажімо, там в Україні в нас традиційно багато номінацій, багато способів виграти призи, якісь навіть якщо невеличкі. В інших країнах може бути трошки такий менш масштабний конкурс і менше шансів щось виграти, наприклад. Тобто правила відрізняються, але можна основна теза моя в тому, що можна подавати свої фотографії на конкурси інших країн, не лише України.
Я як учасниця з 10-річним досвідом цих конкурсів, я теж подавала фотографії на конкурсах в Центральній Азії, в Киргизстані, в Узбекистані. От тому це дуже класна практика. І тих, хто просто поїхав, мені здається, відпочивати до бабусі в село і щось там таке класне сфотографував, задокументував, це можна буде використати на конкурсі, який будь фольклору, який буде взимку. Це дуже класна ідея. Так, Юлія? Так, дякую за можливість висловити свою думку. Я хочу подякувати, тому що сьогодні почула від спікерів дуже чудові ідеї, які можуть бути використані безпосередньо, наприклад, для студентів, які навчаються на спеціальність політологія. Тому що коли я почула про такий, ну, взагалі-то в сучасній політиці є такий тренд на перегляд ставлення щодо тих чи інших політичних діячів, політиків, ті, кого зараз ми маркуємо як диктатори, колись були героями нації, і ми знаємо, що в багатьох країнах зараз це дуже гостре питання. До речі, і Україна має свій такий кейс. Так, у нас процес декомунізації дуже активно відбувається. Мені здається, що ось подібні питання, вони можуть бути чудовими такими практичними кейсами для студентів та політологів, коли вони працюють у групах над якимось проектом, коли вони досліджують, наприклад, особливо якщо мова йде про академічну мобільність. Так, ось ви, пані Олена, кажете про те, що можна відвідувати, і пан Володимир, і всі спікери сьогодні про це казали, що коли ми влітку або під час там академічної мобільності студенти подорожують, вони можуть вивчати досвід інших країн, і в тому числі вивчати ось ці пам'ятники, брати це як такий достатньо розширити цей проект. Це може навіть бути включено як частина кваліфікаційної роботи, так, чи то бакалаврської, чи магістерської. Мені здається, що це дуже чудова ідея. Тобто я тут, напевно, маю подякувати за те, що я надихаюсь ідеями. Не можу, на жаль, запропонувати власні рішення. Мені здається, що це дуже круто, і дійсно мотивація студентів, вона є важлива. Все ж таки, ось такий змагальний характер, він нам всім притаманний, і студенти на це дуже відгукуються. Я думаю, що цей проект особливо обов'язково познайомлю своїх і колег, і студентів з цими конкурсами. Бо спочатку думала, що це лише про природу для студентів, біологів чи істориків, а тут бачу, що дуже багато кейсів насправді відкривається. Я дуже дякую вам. Я насправді дуже рада, що ви щось почули для себе корисне і зможете це використати. Галина? Доброго дня, вітаю. Мене добре чути? Так. Ну, я, оскільки, скажімо, уже така, ну, не хочу себе дуже похвалити, досвідчена учасниця цих трьох конкурсів, тому що саме перший «Віки любить пам'ятки» був, але так як освітянка, хочу поділитися трошки, можливо, своїм, скажімо, баченням, своїм досвідом, як я використовувала в освітніх проєктах фотоконкурси перераховані. І, як кажуть, тут теж в мене така, скажімо, на ходу виникла своє якесь бачення, ідея щодо конкурсу не саме ось цих трьох, а Олена тільки що, чи хтось із спікерів говорив, що ще є в нас конкурс, який пов'язаний із наукою. Тобто, ну, можна, можливо, долучати вчителів хімії, фізики, і якщо проводяться якісь досліди, то щоб учні, скажімо, теж створювали якісь фото і ці фото брали участь у конкурсі науковому. Щодо ось цих трьох конкурсів, то скажу так, звичайно, перші роки я брала участь самостійно, і це для мене стало дуже цікаво, і оця тема краєзнавча, дослідницька мене захопила. Тому, як кажуть, тим зазвичай освітяни чим самі захоплюються, тим хочуть, до того хочуть і долучити своїх кращих учнів. Тому 4 роки тому я теж спробувала долучити, я освітянка не у школі, а у профтехосвіті, і кожних 3 роки у мене, як кажуть,
нова група, нові учні, але ці учні я тут зразу зрозуміла, оскільки вони приїздять з різних регіонів до професійного ліцею на навчання, то я таким чином зрозуміла, що це ж такий момент, коли можна використати, що в ті, скажімо, села, як кажуть, віддалені, чи селища, куди хтось із таких, як кажуть, учасників Віки любить пам'ятки, не зможе там доїхати, вони віддалені. І таке, насправді, скажімо, в той, це якраз був довоєнний рік, якщо не помиляюся, вересень 20-го року, от тих я прослідкувала, звідкіля прийшли на навчання мої першокурсники, переглянула реєстри пам'яток і, скажімо, попросила, щоб вони, я кажу, зробили ці фото. Так, це не були якісь дуже якісні фото, але по сьогоднішній день я знаю, що ці пам'ятки так і залишилися з єдиними тими фото, які зробили ті чи інші учні. Це, я кажу, не так-то багато учнів було, але все ж вони долучилися. А далі просто це була, як кажуть, гарний матеріал для того, коли вони там створюють різні відеопроекти чи презентації стосовно своїх міст, сіл, ну, як кажуть, такі теми зразу ж і пропонуєш їм, щоб вони, як кажуть, зайнялись якоюсь такою краєзнавчою теж пізнавальною діяльністю, і тоді, звичайно, дуже круто, коли вони в своїх презентаціях використовують, не тільки описують, десь знаходять, опять же, на сторінках Вікіпедії про той чи інший пам'ятник, чи пам'ятник природи, який знаходиться в цьому селищі чи місті, а вони вже в своїх презентаціях використовують свої фото і підписують, що вони є авторами фото. І потім вони, я кажу, навіть для них це так прикольно, вони показують, що це я проілюстрував, ну, тому що потім я їм показувала, і ми ці фото додавали як ілюстрації до сіл чи селищ міст. Під час війни, звичайно, трошки стало складніше, тому що потрібно дуже завчасно їх, ну, запропонувати їм сфотографувати. От в мене, як кажуть, теж у цьому році були першокурсники, але я вже почала, скажімо, такі, ну, проводити для них якісь пізнавальні уроки, не тільки для своєї групи, а й для інших. Там в нас професія така, оператор комп'ютерного набору, офісний службовець, це саме ті, які працюють з комп'ютером, ті, які вивчають різні програми. Тому, скажімо, і другокурсників долучила. Єдине, да, був такий момент, коли дівчинка, скажімо, знову ж із свого там віддаленого селища зробила фото, але вони в умови конкурсу не вписалися, тому що вони були зроблені під час жовтня, коли Вікі любить пам'ятки 23-го року було, а там потрібно було за кілька місяців, скажімо, зробити ці світлини. Але тим не менше, як кажуть, вони були в єдиному варіанті, скажімо, для цієї пам'ятки. Тобто потрібно, ну, як кажуть, таке в нас зараз непросте життя, і коли під час війни ми щось плануємо, то, звичайно, вже, скажімо, треба було ще під час минулого навчального року вже просити учнів, щоб вони, як кажуть, досліджували. Ну, якщо в мене ще є пару хвилиночок, то, Олена, як насчет часу? Я не дуже затримую. Скажу, що оскільки я не бачила, що учасникам наші, як кажуть, колеги, вже ті, з ким давно, скажімо, дружиш, знаєш, я знаю Світлана Волощук, вона вчителька, викладачка географії, яка куди тільки не везе на екскурсії своїх студентів, учнів, вона обов'язково перед цим готує, в яких вони локаціях будуть, які там знаходяться пам'ятки і природи насамперед, бо дуже люблять, скажімо, подорожувати там в Карпати. Так само я, як кажуть, особисто, коли кудись їду, завжди оцей реєстр переглядаю. Дуже цікаво, коли там немає сфотографованої цієї природничої місцини чи пам'ятка, і ти, як кажуть, знаєш, що ти в цьому місці знаходишся, обов'язково треба знайти той чи інший пам'ятник. Стосовно ось третього конкурсу, який нещодавно 2 роки, я теж в ньому беру участь, то переглянувши
ті фото, які подаються на цей конкурс іншими з інших країн, я зрозуміла, що насамперед дуже ціняться ті фото, коли йде процес фотографування або відеозйомки саме якихось таких народних традицій, там танців, приготування якихось народних, ну, забула, як правильно сказати, приготування народних, якихось таких приготування до свят народних. Тобто це теж дуже цікаво, і до цього, я думаю, можна своїх учнів долучати, тому що зараз, як кажуть, ми хочемо і відродити свої народні традиції, і навіть тим, чим я останнім часом там заходжу з керамікою, то я теж, як кажуть, прошу учнів, що там знайдіть своїх бабусь, поспілкуйтесь з ними, поговоріть, зробіть фото. І повертаючись до Віки любить пам'ятки, хочу сказати, що тоді, коли 4 роки тому я пропонувала учням ідеї, які з учнів ходили в себе в селі, там досліджували разом зі своїми батьками, вони, скажімо, ставили, ну, гарну таку оцінку, що це дуже круто, що вам вчителька пропонує досліджувати ці пам'ятки, і батькові було це приємно. Ну, і знаючи кількох студентів, істориків, коли, скажімо, називаю, що є такий, як кажуть, найбільш наповнений реєстр пам'ятників місцевих і національних, то вони дуже дивуються, що це можна так легко, ну, цей реєстр знайти, коли ти їм показуєш, і, ну, як кажуть, не всі цю інформацію знають, але знову ж таки знаю декількох молодих, уже, як кажуть, істориків, які користуються цим реєстром і є активними учасниками саме цих конкурсів «Віки любить пам'ятки», «Віки любить природу». Тому дуже дякую за увагу. І дуже дякую. У вас, напевно, якщо у вас є дуже якісь великий досвід. Да, да. А, можливо, у вас є якісь обговорення, питання? Можливо, ви з пані Галиною хочете поспілкуватись, бо, напевно, це найбільший наразі досвід, який є в Україні. Чи хтось Можна, хоче ще да? щось? У мене є таке технічне питання. Коли діти беруть участь у конкурсі, вони індивідуально відправляють свої фотографії, чи це ви робите якось організовано і самі завантажуєте і замовляєте сертифікати? Дякую. Ні, ну дивіться, я кажу, це є для учнів пропозиція зробити фото тих чи інших пам'ятників, чи навіть якщо вони кудись подорожують, да, десь вони бували. Я кажу, є ж, що бабусі, там дідусі проживають в інших навіть областях, і учень під час літа чи інших канікул може відвідати, скажімо, інші регіони, зробити ці пам'ятки. Для того, щоб завантажити чи бути дописувачем Вікіпедії, всі ми знаємо, що потрібно зареєструватися. І тоді, скажімо, я проводжу їм такі невеличкі заняття, розповідаю, там, показую, як це можна зробити. І вони, скажімо, збираються, це в нас як може бути як гурткова робота, вони збираються, ну, на базі нашого ліцею просто вже не один рік є такий освітній клуб, який збирає і колег освітян, і учнів, які хочуть дописувати Вікіпедію або приймати у різних конкурсах участь. Тому, скажімо, учень зробив фото, викладач йому може пояснити, як це зробити, зібратися в один, як кажуть, на якомусь ще уроці чи на гуртковий якийсь час, і кожен під своїм логіном заходить, відкриває цей реєстр, ну, скажімо, Віки любить пам'ятки, знаходить свій регіон і завантажує суто так, як по інструкції, своє фото, і тоді під фото уже, ну, там же ж просто, коли завантажиш, там потрібно підтвердити, що це твоє фото, присвоїти йому, скажімо, таку-то ліцензію. І коли фото завантажено, видно вже, що автор, цей учень, який там свій логін написав, якби, чи фамілія, чи він, скажімо, ну, якийсь там інший такий, як кажуть, не зовсім легко читається, собі не захотів там прописувати свою фамілію. Тому, як кажуть, учень сам це робить, це його, як кажуть, досвід, і ми ж цьому, я думаю, що це такий внесок, коли
учні закінчують і школу, чи інші навчальні заклади, він будь-який час може зайти під своїм логіном. Єдине, що я їх прошу там, давайте десь там запишіть свої логіни, щоб ви на наступний раз, там через рік, чи коли ви там хочете долучитися до якогось не тільки фотоконкурсу, а конкурсу редагування статей, то ці буквально паролі свої запишіть. Інколи прошу для тих, яких не, як кажуть, не сором, ну, не супротивляться записати, прямо в блокноті на останню сторінку запишіть свої логіни, паролі, будь-який час ми з вами збираємося, і ви ніде їх не шукаєте, чи в себе там в телефонах, чи в своїх блокнотах, тобто ось таким чином. А так, завантаження все вони абсолютно роблять самі. Дуже дякую, я Галина. Відповіла так. На вас. Так, я хотіла знати, що молоді люди, підлітки, для них не складно зареєструватися, бо вони мають досвід реєстрування на купі сайтів, і в Вікіпедії там нічого страшного немає в тому, щоб зареєструватись, нічого складного, і вони ж потім ці дані реєстрації можуть використати і в інших конкурсах, якщо їм стане цікаво брати участь в інших конкурсах. А коли ми определяємо переможцю, ми просто потім надсилаємо їм на почту форму, вони її заповнюють, на основі цієї форми ми виписуємо сертифікати. Так, чи є ще хтось, хто хоче якісь ідеї сказати або питання задати? Ну, якщо поки немає, давайте, у нас тут був мозговий штурм, ми подумали над кількома ідеями, які можуть бути, а ви зараз скажете, чи вони такі взагалі вартують того, чи не вартують, чи ви з свого досвіду скажете, що це не спрацює, а це спрацює. От, тому я зараз от вам покажу, про що ми думали. Скоріничку. Так, була така ідея, що учасники та учасниці можуть досліджувати та документувати фольклорні традиції, звичаї і брати участь у «Вікі любить фольклор». Це може включати інтерв'ю з місцевими мешканцями, створення фотоальбомів, а також написаннями есе різних про культурні практики. Бо «Вікі любить фольклор» – це взагалі конкурс, поки що переважно фотографії, але там можна додавати і відео, і аудіо. От, тому це насправді для Вікі любить фольклор дуже цікаво. І це якраз те, про що ми от зараз говорили, що під час канікул можна попросити дітей фотографувати якісь традиції, щось таке, що відбувається у них в їх населених пунктах і більше ніде нема. І потім вони зможуть взяти участь у конкурсі. І я всіх призиваю брати участь у Вікі любить фольклор, бо там зараз дуже ще... Це ще не такий розпіарений конкурс, там не так багато учасників і учасниць, і вашим студентам та учням буде досить легко зайняти якісь призові місця. Як ви вважаєте, така ідея взагалі має місце на життя? Може таке бути? Ну, поставте так. Хоча б лайк, якщо може бути. Звичайно, ну, мабуть, що так. Можна використовувати, ну це більше історики або на класних годинах, коли йде таке питання, як свою місцевість досліджувати, традиції своєї місцевості, забула це слово. От. І саме так можна пройтися, можливо, навіть дітям дати завдання, наприклад, які традиції були там на Новий рік в вашій родині, ну, чи на Різдво, так? Тому що в місті, до речі, теж стосовно села, да? От я жила в місті, і в нас ніхто в кутку стола дідуха не ставив, а поїхала в село до друзів, а вони покуттю готували, ставили там дідуха, ставили такі речі, то дітей теж можна таке запитати. Дуже класно буде. Ну, це як і класний керівник говорив, от можна теж їм такі, ми ж у нас є класні години і про народні традиції нашого народу. То дуже класно буде. Дякую. Тоді поки що беремо. Так, Олександр. Доброго дня, друзі. Як на мене, то можна це все робити, але тут бажано було б дати детальний алгоритм, що робити, щоб ну, це не було якоюсь профанацією і
дещо не наукова, адже все-таки, що таке Вікіпедія? Вікіпедія – це ж енциклопедія. Енциклопедія повинна ґрунтуватись на достовірних джерелах. Якщо джерело не зовсім достовірно, неправильно оформлено тощо, то тоді воно виходить, що це, ну, даремне джерело, тобто якась даремна робота. Не хотілося б цього, щоб було. Через те, як на мене, було б от добре б прописати б алгоритми роботи з різними типами от фольклору, звичаїв тощо. Ну, мені так здається. Дякую. Так, це дуже цікава ідея. Прописати алгоритми – це взагалі дуже класно. Ми тільки другий рік беремо участь у цьому конкурсі, ну, як саме в національному. Тому так, це на майбутнє. Галина, ви щось хочете сказати? Чи з минулого разу у вас рука? Це я просто цю руку щось не могла відключити, чи на цього разу. Але щодо фольклору, то я хочу сказати, що у багатьох регіонах, от, ну, скажімо так, до війни точно було, є там свято села, чи якісь релігійні свята, да? І в цьому конкурсі «Віки любить пам'ятки» там навіть було, мені здається, прописано, що можна саме фотографувати відео, долучати про ось такі релігійні свята. І, як кажуть, я думаю, що це, ну, чимось традиції там в різних даже районах чи селах, вони чуть-чуть відрізняються. Головне, мені здається, тут, щоб ці і фото, і відео були якісні, гарні, і, як кажуть, такі інформативні. Тому що, ну, як кажуть, не будемо грішити, всі ми якось там, можливо, не завжди маємо, ну, якісний матеріал. Дякую. Давайте я вам ще розкажу одну ідею, а ви знову скажете, чи вона вартує того, чи не вартує. Так. У мене тут вже стоїть галочка, але ви на це не дивіться. Так, учні можуть досліджувати історію пам'ятки свого регіону, фотографувати для конкурсу «Віки любить пам'ятки», а потім презентувати свої роботи, обговорюючи історичні факти та значення цих пам'яток. Це якраз про те, що ми казали про колоніальну історію, так? Як ви вважаєте, такий варіант можливий? Тут можу я в числі можна додати, да? Ми робили трошки, ну, так у нас зараз на Донеччині свій регіон не дуже так актуально досліджувати, але ми ось буквально робили, ми представляли різні міста і за допомогою інтерактивних плакатів розміщували там. І, кстати, якщо є бажання, зараз я можу показати, як ми там робили, і якщо там можна додавати. Ну, тобто ми за допомогою програми General додавали інтерактивні міточки і це розміщували там, де можна було подивитися. Або там якась пам'ятка описана, або якесь там відео діти засняли. Тобто ось таке ми вже створювали доволі таки непогано, якщо це ще структурувати. Наприклад, от у нас от ми пробували, брали, досліджували Львів. Обирали там. Ми там зробили Львів романтичний, Львів звичайна архітектурна, типу робили мапу інтерактивну і на мапі розміщували. О, Ольга, дякую. В нас... Так, це у нас не те. В нас теж була така ідея, а саме про картографування пам'яток. Угу. От, зараз ми до неї дійдемо, а ви вже, виявляється, це робили. Це насправді дуже класно і дуже цікаво, і можна буде це використовувати. Угу. Так. Я якось попрошу вас потім або відео записати, або якось подробніше поділитися цим досвідом, бо, можливо, його зможуть прийняти інші вчителі та викладачі. Угу. Добре. Так. Студенти та студентки можуть проводити польові дослідження місцевих природних зон, обговорювати їх для конкурсу «Віки любить землю» та створювати екологічні звіти та проекти, спрямовані на збереження довкілля, порівнюючи фотографії різних років. Ми тут вже казали, що конкурс проводиться досить давно, і ви можете за фотографіями відслідкувати, як ця пам'ятка природи змінювалася. Ну, або для «Віки любить пам'ятки» це теж підходить, як це змінювалося протягом кількох років, і якраз як це змінилося в цьому році, і, наприклад, в цьому році людина може завантажити свої фотографії, взяти участь, і якраз подивитись, яка хронологія, як це все змінювалося, і на цій основі написати або реферат, або якісь інші роботи. Як ви вважаєте, таке може бути? Скажіть, може, як... Так, Юлія. Може.
Так, я, якщо дозволите, дуже коротенько прокоментую, щоб потім передати слово пані Галині. Звичайно, що це дуже крута ідея. Я перепрошую, що, можливо, не дуже так по-освітянськи, але враження складається, що ми тут бачимо безліч кейсів, які можна використовувати, особливо ось ці польові дослідження. Ну, наприклад, знову ж перепрошую, буду про своє, про політологію, соціологію, що якийсь регіональний вимір, який ми досліджуємо, ну, наприклад, громадські організації, політичні партії, їх там вектор, спрямування, ідеологію, все що. Тобто, що ми можемо зафіксувати, це так само ті процеси, там, наприклад, декомунізації, можна робити таку хронологію, так як змінюється. Як демонтують ці пам'ятники, яка кількість там вулиць змінюють назви, усі ці топоніми або якісь інші речі, і це може бути дійсно таким ґрунтовним дослідженням, які регіони більше до цього схильні, наприклад, там схід, захід України, все це можна вимірювати. Це фактично такі великі нашарування для серйозних досліджень, які в подальшому можуть перерости в таку більш ґрунтовну, фундаментальну наукову базу. І я ще, якщо дозволите, згадала, що можливо для когось буде корисним. Я думаю, що всі зараз активно це використовують. Про що йде мова? Це безпосередньо в доповіді студентів у вигляді або учнів у вигляді стендових у формату стендової доповіді або презентації, тобто на одну-дві сторіночки з великою кількістю фото, наприклад, і мені здається, що це теж якраз і вкладається ось в цей проект, коли ми можемо навіть якийсь або фольклорну подію занотувати, так як там готуються до свята, як все відбувається, і так само в інших аспектах, ось як щойно пані Олена казала про те, що можна дослідити природні пам'ятки, так як вони змінюються в такому хронологічному порядку. Тобто це кожен може до своєї дисципліни, навчальної дисципліни, яку викладає, може взяти собі на озброєння. І я абсолютно погоджуюсь з тим, що студенти, вони настільки просунуті ось в цих всіх таких технологічних речах, і для них насправді іноді в них просиш пораду, бо вони набагато швидше там десь реєструються, і навіть нам, викладачам, іноді допомагають в цьому. Бо для них, мені здається, це взагалі не проблема, абсолютно. Але погоджуюся ще з паном Олександром, який сказав про алгоритм. Це дійсно, це насправді дуже важливо, щоб це не перетворювалось на таку трошки, щоб це не було у форматі такого, я не хочу сказати, симулякру, але ну, все ж таки має бути певний рівень, і ми маємо йому ньому відповідати. Тому це дійсно над цим, напевно, можливо, теж потрібно працювати. Дякую, перепрошую, що забагато часу. Так, дуже дякую. Так, це не має бути завантажити весь сімейний архів просто заради кількості, але я думаю, що якщо ми так трохи глибше будемо копати, то ми зможемо знайти насправді унікальні фото про якісь традиції, про що ми не знали в великих містах, а десь в регіонах. Це, мені здається, було б досить цікаво. Давайте подивимося. А це те, що трошки вже казали про досвід Італії, це, наприклад, організовувати екскурсії до пам'яток та об'єктів з метою фотографування та збору матеріалів для участі у конкурсі. Це дасть змогу учням та ученикам на практиці застосувати знання, отримані на уроках. І також ще варіант організовувати польове дослідження, залучати громаду для фотографування пам'яток природи та інших об'єктів, і допомагати учням розвинути комунікаційні навички та зміцнити зв'язки з місцевою спільнотою. А це ж, знову ж таки, такий простий варіант. А в своєму селищі, селі організувати екскурсію до якогось об'єкта. Бо дуже часто в нас буває, що люди навіть не знають, що в них якась пам'ятка знаходиться просто під боком, і вони нічого не знають про її історію. І таку екскурсію можна організувати і для учнів, наприклад, для учнів з родинами, чи для когось з місцевої громади. І це теж, мені здається, могло б стати такою досить цікавою штукою. Якщо в Італії, зрозуміло, вони там по якимось дуже таким місцям, про які є вже багато інформації, багато фотографій, вони там дивились, ходили. А якщо взяти це якесь менше місто, то, мені здається, там можуть бути унікальні фотографії, бо у нас досі є пам'ятки. І
Навіки любить землю і навіки любить пам'ятки, ще досі є місця, про які немає жодної фотографії. І мені здається, що от за допомогою таких от вилазок на природу ми могли б саме знайти оці унікальні місця, яких ще немає фотографії. Так, Юлія? Так, Юлія, кажіть. Я перепрошую, це я забула просто опустити руку, вибачте. А, нічого. Як ви вважаєте, такий варіант можливий? Можна використати? Так, звичайно. Тому що тут можна якби і дослідження, можна робити віртуальне дослідження так само, да, зробити якісь. І, кстати, якщо буде потім час, я можу показати, як ми оце робили. Розміщували, я знайшла, відкрила одразу. Іменно стосовно того, як можна розмістити це, зробити за допомогою інтерактивних плакатів. А зараз зараз діти це їх використовують різні такі ресурси, там, де можна робити, можна робити постери, представляти захисти з постерів роботи, коли там постер дитина може представити, може розмістити там, да, і зробити декілька пам'яток, і зробити таке невеличке дослідження. Дякую. Давайте ми зараз закінчимо про ідеї, і потім ви покажете, якщо добре? Так. Це беремо. Так. Учні можуть створювати оце якраз про те, про що ви казали, інтерактивні карти і позначати на них місця, де було зроблене фото для конкурсу, що краще дозволить розуміти розташування пам'яток та об'єктів і допоможе розвивати навички картографії та орієнтування на місцевості. Але ви це вже розповіли і сказали, що це реально працює. Тому ми знаємо, що беремо це. Добре. Так. Залучати учнів до громадських ініціатив зі збереження культурної та природної спадщини. А це ж, знову ж таки, у нас часто якісь громадські організації, вони беруть на себе ініціативу і хочуть або зайнятися реставрацією, або зайнятися збереженням цієї пам'ятки. А люди взагалі не знають, що у них поруч з ними є така пам'ятка. І якраз через учнів та студентів, мені здається, що, можливо, через їх залучення можна було якраз цю інформацію доносити і саме їх вже залучати, коли вони саме сфотографують, саме додадуть цю фотографію, і вони вже будуть відчувати, як би це сказати, ну, вони будуть більше залучені до цих ідей. Як ви думаєте, таке беремо? Беремо. Ну, так, вони будуть розуміти, знаєте, як сказати можна, ще свою причетність, того, що вони, так, якби, так. Знаєте, вносять свій вклад і розуміти таким образом, що, ну, дійсно, да, що це можна побачити, подивитися. І не просто вони там це саме, а чи вони представили, да, поділилися цим. І, якби, я думаю, що, да, це буде також цікавим. Дякую. І тут ще такі варіанти, вони більше підходять для якихось мистецьких занять або для вікі-клубів чи чогось такого. Наприклад, запросити когось онлайн чи офлайн, щоб провел майстер-клас по фотографії, а учні зможуть навчитися основам фотографії, як обробляти зображення і як підготувати їх для участі в фотоконкурсах. От, наприклад, перед тим, як зимою, в які любить фольклор, буде в лютому-березні, якщо в листопаді провести для школярів таке заняття, щоб вони потім могли на Новий рік, на свята відфотографувати те, що вони хочуть відфотографувати в більш гарної якості. А потім можна проводити виставки фотографій учнів, зроблені для фотоконкурсів. І взагалі дуже класна ідея, якщо якась фотографія займе призове місце, то взагалі можна повісити в школі на стіну і сказати, наш учень зайняв призове місце, і та фотографія, я думаю, там буде висіти років 10, людина вже інститут закінчує, і фотографія все буде висіти там в школі. І також можна створити шкільні чи університетські онлайн-галереї. Це майже нічого не коштує, але буде дуже приємно учням та ученицям якраз, що їх фотографії розміщені десь на ресурсах школи чи на інших ресурсах. Таку ідею беремо, як ви думаєте? Так, звичайно. Беремо, добре. Можливо, у мене це насправді все, це все, що ми набрейнштормили. Можливо, у вас
ще є якісь ідеї, які ви хотіли би запропонувати зараз? Так, так, Ольга. Я хотіла спитати, ну і сказати, що погоджуюся з пані Галиною, що той конкурс по пам'ятках, який буде в жовтні, вже учні не встигнуть на нього, а мені дуже жаль, тому що от він мене цікавить найбільше. Скажіть, а чи можна організовувати спеціально такі вузькі якісь конкурси, які будуть пізніше, ну в другому семестрі, наприклад, там я б хотіла, щоб козацькі пам'ятки України, щоб були сфотографовані і зібрані якимось одним списком, щоб можна було їх побачити. Ну, або там письменники України увіковічнені у скульптурах. Ну, кого що цікавить? Мене більше козацькі пам'ятки цікавлять. Дивіться, в Вікіпедії завжди проходять якісь тематичні тижні, і це також можна організовувати в рамках таких тематичних тижнів. Для цього треба ініціативна група хоча б з 2-3 людей. Так, да. Антон, ти розкажеш? Кажи. Ти можеш завершити на цю тему, я потім доповню. А, добре. Я хотіла сказати, що для цього потрібна ініціативна група з 2-3 людей, які зможуть цим займатися, які зможуть потім допомогти з перевіркою зображень і з відсіюванням зображень. І також ми можемо допомогти, якщо треба буде, з сувенірами, з поширенням інформації і так далі. Так, я бачу, Антонана хоче щось сказати. Так, я хотіла сказати до того конкурсу, що от якраз зараз говорили про віки любові пам'ятки, тому що я ним займаюся, то мені відповідно це ближче. Я не думаю, що це насправді складно зробити на жовтень, тому що, як і згадувала в чаті, конкурс передбачає можливість, що можна фотографувати інтер'єри. Відповідно, можна зробити, запланувати екскурсію, чи якусь поїздку, чи якийсь похід, і пофотографувати пам'ятки, але зсередини. Чи це якісь місцеві, чи це можуть бути якісь районні. Насправді, місцевих пам'ятків і районних значно менше може бути представлено, ніж, звичайно, обласних центрів. Там значно вища конкуренція, значно вищий поріг. Я також хотіла сказати, що ми, в принципі, хотіли цього року спробувати працювати з якимись навчальними закладами, не з багатьма, а з кількома. Для цього нам треба, щоб був якийсь викладач, вчитель, який чи яка захочуть з нами працювати, щоб ми взяли собі так само кілька шкіл і спробували зробити. Конкурси можна проводити і не в загальний період, просто наскільки ми знаємо, загалом дітям, і взагалі, і не тільки дітям, дорослим теж подобається брати участь у тому, що є міжнародне, або, знаєте, казати, що а я брав чи брала участь в найбільшому фотоконкурсі у світі, тому що конкурс «Віки любить пам'ятки» має рекорд Гіннеса за найбільшу кількість фотографій, поданих на конкурс. Відповідно, є якийсь не знаю, якийсь особливий момент сказати, а я брав чи брала участь в чомусь такому. Але загалом так, це можна робити і окремо. В нас також у рамках «Які любить пам'ятки» ми робимо багато спеціальних номінацій, які ми робимо тематичними. Справа тім, що я писала теж в чаті вище, була дуже багато офіційних пам'яток, вони насправді належать до доби радянської, і відповідно достатньо мало пам'яток, я не знаю, єврейського народу, які занесені до списків, чи німецької діаспори, чи польських, чи ще якихось народностей, які жили в нас. Ми проводили і грецької, наприклад, свого часу, і вірменської. Тобто є можливість проводити ще такі спеціальні номінації, мається на увазі якийсь окремий аспект, який часом не охороняється державою, але який хотілося б насправді мати в статтях, який хотілося б мати у Вікіпедії представленим, і взагалі, щоб люди знали, так, тут були народності, які з низки різних причин перестали жити тут і перестали мати можливість дбати за своїми пам'ятками. Відповідно, є такі речі. Цього року ми хочемо зробити польську, якщо в нас вийде, знову ж таки, німецько-єврейську спадщину. Минулого року ми робили окрему спеціальну номінацію для інтер'єрів. І робили також для елементів екстер'єрів, тому що часто люди приходять і фотографують загальний вид, і ніхто не фотографує, наприклад, ручки дверей, там, чи вікна, чи ще якісь такі речі, які ну, просто забуваються, залишаються, а потім заремонтовуються євроремонтами.
То відповідно і так, абсолютно можна спробувати організувати щось окремо, де будуть тільки учні, але це трохи інший формат. У мене все. Антон, маєш щось додати? Та й мені за це вже це проговорили. Я просто ще раз наголошу, що попри, якби окрім всіх тих опцій, про які Антонана розповіла, що можна і подавати фотографії інтер'єрів. Якщо те, що вас цікавить, не підпадає під рамки тих конкурсів, про які ми розповіли, ви завжди можете провести якийсь свій внутрішній конкурс для своїх учнів, для своїх студентів. Тобто, взагалі. Можна будь-коли додавати будь-які статті до Вікіпедії, будь-коли можна завантажувати будь-які фотографії до Вікісховища, якщо вони підпадають під тематичний, якщо вони підпадають тематично, якщо вони мають антикопедичну цінність. Тому, умовно кажучи, якщо ви хочете провести конкурс про, там, не знаю, письменників свого краю, чи конкурс фотографій козацької спадщини, чи будь-що інше, ви можете провести такий суто внутрішній конкурс лише для своїх студентів, а Вікімедія Україна може допомогти допомогти вам в цьому так за вашим запитом, надати сувеніри, підготувати сертифікати і так далі. Тому, якщо якісь є такі ідеї, є таке бажання, то пишіть, поговоримо. Йде не про внутрішнє, а щоб і з інших закладах долучилися, щоб побачити, які ж є пам'ятки в інших регіонах і зібрати їх разом докупи. Дякую. Так, це можливо, це реально треба просто кілька людей, які будуть цим займатися, і ну, які візьмуть на себе організаційну частину, технічну частину ми зробимо, сертифікати, сувеніри, це ми зробимо. От, тому можете написати просто на пошту, ми обговоримо, як зустрінемось в Zoom і обговоримо детально це все, без проблем. Дякую. У мене була спроба залучити дітей, учнів, до того, щоб віртуальну мапу зробити на дошці Padlet. У мене дві такі мапи були. Одна – це увіковічнений Тарас Шевченка, щоб зібрати пам'ятники Тарасові Шевченко в різних місцях, населених пунктах України. І друга це була якраз по козацьким пам'яткам. Але ну, не дуже охоче наповнювали матеріалами. І правда, там я їм говорила про те, щоб себе теж вони фотографували, щоб більш емоційно забарвлена була така мапа. Але хотілося б, щоб в рамках Вікіпедії такий був проєкт по козацьким пам'яткам. А чому я кажу, що не дуже вийде от в цьому навчальному році? Тому що зараз незручно учнів турбувати, щоб вони щось фотографували. А навіть якщо вони щось сфотографують, щоб підпадало під вимогу за 3 місяці, скоріш за все, це вони будуть на фоні цієї пам'ятки, тому що окремо пам'ятки мало хто фотографує. Та Антонана казала, що немає обмеження для інтер'єрів. Для от інтер'єра можна буде фотографувати, і це теж можна взяти. Олександр? Дякую. До речі, це дуже дякую за ваш акцент на інтер'єр. Я думаю, рано чи пізно треба буде до цього звертатися. Мені доводиться бути співавтором підручників з історії, там з інших предметів. І от інколи виникає питання, ми бачимо зовні об'єкти, але дійсно всередині ми не знаємо. Я тільки нещодавно дізнався внутрішні, що знаходиться всередині каплиці Боїмів. Вона в програмі ЗНО. Ми зовні знаємо. Але ж цікаво, що всередині. Я подивився те, що завантажено на Вікісховище, те, що всередині. Друзі, там тільки частина справжнього інтер'єру, який є. Важливо ж бачити, якщо взяти об'єкт, от цілісно, бачити і кожну стіну, і не просто, коли воно там великомасштабне, а й дрібні деталі. Важливо бачити інколи підлогу, дійсно важливо ручку, чи ось оце, наприклад, на певній іконі оздоблення його, тощо. Тобто, якщо подивитися, то навіть просто фотографування одного об'єкту, який є важливий, то це буде велика витрата часу. Але погодьмося, що це реально круто, коли немає змоги відвідати той самий Львів, але ти можеш подивитися оці всі елементи
архітектури відродження, яких в Україні не так і багато, особливо, ну, воно на Заході є, але в інших регіонах немає. Але ж ми вивчаємо це відродження, як воно впливало на Україну. Оце було б дуже гарно. І так само, от, до речі, є ідея не тільки алгоритм по тому, як робити по фольклору. Тут так само можна було б робити алгоритм по тому, як робити фото внутрішнього інтер'єру. На що звертати увагу? Тут важливо було б дійсно попросити професійних, можливо, фотографів, щоб вони сказали, як краще брати, де брати, що робити. І таким чином, коли, ну, як, чим більш детальніше ми дамо алгоритм, добре, багато хто не скористається, але... Можливо, ті, хто скористається, у нас будуть реально крутіше девральні фото. Або там якісь інші ті об'єкти, які для нас от, важливі. І, до речі, важливо не тільки завантажувати от, фотографію. Важливо давати, коли ти його завантажив на Вікісховище, дуже класний опис. Чим краще ти опис додаси до цього об'єкту, який ти фотографуєш, наприклад, якщо це ікона в певній церкві, от сама по собі, ну ікона такої-то церкви. Але ж ми можемо писати кожен елемент, який важливий. Якщо ми спитаємо в тубільців, які там є, чи то в батюшки, чи хто там буде, який має інформацію, звідки вона тощо, тощо, то це, можливо, буде якраз та унікальність, якої до цього не було. І це дійсно буде та оригінальність, яка до цього не було. Дякую. Так, дуже дякую. Насправді, майстер-клас по фотографуванню інтер'єрів, це, мені здається, це дуже класна річ, яка допоможе, на що треба звернути увагу. І відео, і тут і бажано було б, щоб і відеоінструкція була, і, так, можливо, запис, можливо, певна схема, де стояти. Ну, тобто тут професійні фотографи мусили б, от, було б гарно, якби вони дали таку консультацію. Так, дякую. А Галина? Ну, скажімо, всі ідеї дуже цікаві, і ваші, як кажуть, пропозиції, як долучити і освітян, і учнів до всіх цих фотоконкурсів. Але от зараз у мене, скажімо, є такий момент, над яким я задумалася, що якщо Вікі любить пам'ятки, ми можемо долучитись, пропонувати учням саме інтер'єри чи деталі якісь внутрішніх оздоблень, то чи не варто було би, я не можу сказати, чи це технічно, технологічно буде, як кажуть, можливо, але навіть до цього найближчого конкурсу «Віки любить пам'ятки», можливо, все-таки одну номінацію вирішення для новачків. Можливо, і одну номінацію чи кілька там виділити для саме, що ми можемо освітяни запропонувати учням, студентам, і це, як кажуть, будуть, ну, скажімо, я маю на увазі, що буде така номінація, в якій можуть взяти, чи в якій будуть нагороджені учні або студенти. Щоб це їх, як кажуть, зацікавити більше, що це саме, скажімо, ось за вашу за участь учня чи студента, для них буде, скажімо, така якась винагорода. Дякую за питання. Це питання до Нани, як організаторки. Так, ну, ми щось таке і хочемо зробити, просто ми не перший раз не хочемо це робити дуже великим, або ми не зможемо контролювати, чи це дійсно діти, чи це дійсно ті діти. Тут потрібно, щоб була можливість, або якісь школи сказали, що вони хочуть з нами зробити. Ми визначили педагогів, які з нами працюють, і ми з ними цим працювали. Розумієте? Тобто, щоб їх було небагато. Якщо це буде просто вся Україна, для нас це буде заскок. Особливо на перший раз. Так. Італійці так, почали в дошки. Дякую. Тобто ми можемо це зробити в рамках окремої школи чи окремого вища. Це насправді так, просто мається на увазі, що дітей якість може бути гірша, інша або не настільки хороша. Все одно це можуть бути унікальні фотографії, тому що краще якась фотографія, аніж жодної. І часом вона просто може бути суперцінним. Але їм буде, звичайно, цікавіше змагатися теж між собою, так? Тобто, ну, в своїй ваговій категорії, так би мовити. Хоча це так не буде означати, що вони будуть виключені з усіх інших номінацій. Там теж спокійно. Дякую. А чи є ще питання? У вас є поки що унікальна можливість задати питання Антону та Нані, саме як організаторам конкурсу.
Немає? Так, Ну, якщо немає питань, то я зараз припиняю запис. Так, кажіть, кажіть, Ольга, хотіла щось запитати? я почула про вікі-клуб в закладі освіти. Ви не могли б якийсь вебінар провести, як його організувати, які поради? Бо мені б хотілося, щоб в моєму закладі був такий вікі-клуб. Пані Галина, це до вас питання. Ну, як кажуть, питання таке, що все залежить від вашого, в принципі, бажання. Якщо ви розумієте, що ви знайдете підтримку своїх колег, тому що, ну, одній людині, скажу, із свого власного досвіду, це не так, то, ну, як кажуть, і по часу, і просто. Але коли є у вас колеги поряд зацікавлені, які з вами готові, скажімо, стати таким освітнім вікі-клубом, в плані клубу раз в рік долучатися командно, це вже підтримка один одного, і це, ну, як кажуть, той досвід, який вам обов'язково дасть якісь цікаві знання, якісь цікаві натхнення. І це люди, які з вами вже будуть на одній хвилі, їм буде з вами, як кажуть, щось цікаво. І у плані того, що навіть освітяни, коли разом зустрічаються на освітню вікі-конференцію, це теж, як кажуть, той стимул, який, як кажуть, зацікавлює працювати. Ну і з власного досвіду, скажімо, те, що я займалася з учнями 17-го року, там і колегам показувала, як редагувати Вікіпедію, як навчати. Комусь зайшло, комусь не дуже. Але, ну, ти розумієш, що коли ти в освітньому клубі разом і приходять до вас люди, ви потім можете так само і за межами свого навчального закладу розповідати про свою діяльність. Ну, скажімо, це в деякій мірі класно. Інколи така діяльність, як кажуть, ну, не завжди це дуже активно, але тим не менше, як кажуть, якщо ви самі редагуєте, це буде, розумієте, що це буде цікаво, скажімо, ну, особливо зараз я тут навіть скажу такий момент, який я не хотіла лишній раз брати слово, що коли ви працюєте чи будете працювати з цими реєстрами, в які любить пам'ятки, то в деякій мірі це навіть підготовка старшокласників до ЗНО. Тому що це історія у пам'ятках, у особистостях. І це теж є колеги, які, я знаю, точно використовують цей конкурс, щоб і зацікавити учнів, і таким чином, як кажуть, проводити заняття, які дають їм знання для покращення здачі ЗНО там з історії. Тому ось так. Дякую. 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 Чи є ще питання, коментарі? Добре.